Перспективи реалізації нових проєктів у партнерстві з Волинським обласним фондом підтримки підприємництва та Центром промоції Підляшшя з польського міста Білосток обговорили учасники зустрічі за круглим столом під головуванням Ковальського міського голови Сергія Кошарука. Йшлося про те, аби Коваль долучився до реалізації програм транскордонної співпраці Польщі, України та Білорусі, що фінансуються за кошти Європейського Союзу. Ця програма має бюджет 186 мільйонів євро. Це програма ініційована Європейською комісією, і вона буде фінансувати вирішення проблем в галузі розвитку туризму, в галузі розвитку екології, в галузі створення системи для підтримки малого бізнесу. Конкретно мова йде про організацію у Ковалі центру стажування та навчання спеціалістів, філій агенції з питань залучення інвестицій та обласного бізнес-інкубатора. Ще один з проєктів передбачає створення у Ковалі польсько-українського центру відновлювальної енергії, що сприятиме реалізації стратегії ЄС щодо боротьби зі змінами клімату. Ми приблизно споживаємо електроенергії, теплової енергії, інших видів енергії в 5-6 разів більше, ніж це роблять в країнах Європи чи в світі. То в нас дуже великий тут запас діяльності, і ми можемо суттєво зменшити кількість викидів СО2 в атмосферу, наприклад, зробивши енергоаудит і зменшивши споживання тепла, електроенергії, наприклад, в будинках, в комунальному господарстві, в виробництві, в машинобудуванні. Того ж дня представники владних структур міст-партнерів Коваля та Хельма обговорили можливості міжнародної співпраці в рамках реалізації проєктів першої хвилі ініціативи ЄС «Східне партнерство». Один проєкт буде стосуватися облаштування вулиці Володимирської з метою кращого доступу до центру міста для тих людей, зокрема і туристів, які переміщаються по Варшавській трасі. Також ми домовилися робити проєкт, який стосується культурної сфери. Власне, йдеться про розвиток такого туристичного інформаційного центру, те, що у нас десь заплановано. Також ми хочемо це зробити, залучивши грантові кошти європейські. Ми узгодили, над якими саме проектами будемо працювати в майбутньому. Як більш досвідчені партнери, ми бажаємо максимально допомогти владі та громадським організаціям Коваля в успішному написанні таких проєктів. Коваль та Хельм уже мають багатий досвід в реалізації спільних міжнародних проєктів. Тому представники міст-партнерів переконані, що і їхній новий досвід буде успішним.